Друзі, ну, власне, щочетверга наша постійна рубрика «Зеґвара» з нашими колегами з Ужгорода, і ми обмінюємося нашими діалектами, вивчаємо ужгородський діалект, а їм натомість пропонуємо вивчати львівську гвару. Минулого тижня ми зі Святославом пропонували ціле речення з львівськими діалектами нашим колегам. Сьогодні очікуємо від них реваншу, знаєш, у нашій стороні. Тому, друзі, ми вже готові і передаємо Ужгороду вітання з теплого Львова. І хочемо вже відгадувати ваші слова. Доброго ранку, колеги. Доброго ранку. Так, ви готові, але зрештою я вам розкажу цікавий факт, тому що ось у нас тематичний ефір сьогодні. Ми говоримо про весілля, як наповнювати свої весілля, якісь такі цікаві факти. І зараз вам скажу один результат, а саме скажений наречений згідно з книгою рекордів Гіннеса. Абсолютний рекорд, зареєстрований зі шлюбу, це із США Джованні Вільйото. Він мав 50 паспортів, 50 імен, і він умудрився офіційно зареєструвати шлюб із 105 жінками. Як вам такий факт, дорогі дівчата? Як ви можете це прокоментувати? Я б таке взагалі не коментувала, Настю, ти. Я вже очікую на те, щоб, не знаю, хочеться сьогодні пристойно виглядати, правда? І все-таки показати якісь свої знання, правда? Так. Ось, власне, знання ми будемо показувати. Ми вже знаємо про те, що традиційно споживають львів'яни. Ми знаємо ваші смаколики, ми вже дізналися про пляцки. Про канапки. Про канапки, власне, все, що можливо. Ось, чи знаєте ви нашу закарпатську традиційну кухню, яка використовується не тільки на весіллях, про які ми сьогодні стільки говоримо, а взагалі в побуті? Ось, не знаю. Зараз будемо перевіряти, власне. Так, ми підготували для вас ціле речення, тож слухайте уважно і записуйте. До скиби хліба з мастю смакують перець з цибулі, а кіт має добре казати, та й огурки, й парадички, й паприка. Парадички. Давай ще раз тепер ти закарпатський діалект. До скиби хліба з мастю смакують перець з цибулі, а кіт має добре казати, та й огурки, й парадички, й паприка. Зараз вам покажуть на екрані, ви записуєте одразу. До скиби хліба з мастю, ну це зрозуміло, до скиби хліба з чим? Зараз будете дізнаватися. Мені здається, це не тільки на Закарпатті там смакують, а й ціла Україна. Мастю, мені здається, тільки в нас. Хоча зараз дізнаємось. Ні, ось на Волині теж. Ну, вони говорять з мастю, але саме ось так їдять. Ага. Далі, перець цибулі, ну, власне, я думаю, ви розумієте, яка це цибуля з пер. А кідь, май добре казати. Слово кідь саме нас цікавить. На зречі правопис кідь, теж дуже індивідуальний. Ось тай разом ми пишемо. Тай огурки. Наша пані Світлана, режисерка, сказала огурки, а не огурки. Ну, ти знаєш, у нас Закарпаття ще й по районам відрізняється. Ну, власне, чи огурки, будемо, не знаю, відміняти так і так. Ну, і останнє, парадички, паприга. Хоча, знову ж таки, паприга, хтось каже паприга. Ну, ось ти вже сказав паприга, тепер дівчата однозначно зрозуміють. Не факт, тому що це занадто індивідуально все відбувається в нашому краї, тому зараз дізнаємось, що нам гадати. Отож, дівчата, ви готові вже відгадувати наші слова, наші речення? Ось я бачу, що вже на поготові, ось вже настільки не терпиться нам сказати, що ви там дізнались. Колеги, я насправді здивована, тому що ви за щораз нам все більше і більше слів додаєте в речення. Тому таку придумали статистику речень, ми згадувати вам слова, щоб вам легше було їх відгадувати. А ви нам ті речення додаєте і додаєте. Ну, насправді, я думаю, що це до шматочка хліба з маслом смакують клаптики. Таке цибулі, ну не клаптики, можливо, ці кільця, кільця цибулі. А так ще добре сказати, що смакує, а ще краще, може, смакують огірки і помідори, і паприка. Дядя, що паприка – це щось інакше, ніж ми думаємо. Паприга. Не знаю, хіста це паприка. Можливо, перець? Ну, перець. І перець. Так. Колеги, скажіть нам, будь ласка, результат. Дуже близькими, мені здається, ви більше вгадали, але зараз ми так коротко проаналізуємо кожне слово. Давай, Влад. Так, ось, власне, ви були дуже близькими до відповіді, до скиби хліба з мастю. Ось, ви назвали, що це є масло, майже, але насправді масть – це є свинячий жир. Сало. Сало, по суті, це топлене сало, ось, це є традиційний наш перепис. У нас, до речі, часто до Богрича дають ось скибку.
Та, власне, навіть по селах, я знаю, що мастю мажуть скибу хлібу і, знаєш, додають цукру трошки. І туди є теж приправи з цукру. Так, з цукру, я знаю, звичайно, куди тому що куди... це солодощі просто нашого дитинства. Угу. Далі смакують пера з цибулі. Пера, власне, це не кільця, це ось саме ось ця зелена така строката цибулька свіжа, яку ми навесні споживаємо. Ось ці пера від цибульки, які йдуть. Я навіть не знаю, як по-іншому називати. Пера, власне, це є пера, але не кільця в жодному разі. То це не є стара цибуля. То далі, а кіть добре сказати. Кіть май добре. Кіть май добре сказати, власне, так. Якщо правильніше сказати. Так, ну, це ви... не краще. Кіть це якщо. Якщо, так. Казати той огуркий, передачкий, поприга. Власне, ось останній, я думав, що ви вже все придумали. Там ще почались суперечки, баталії, дівчата ледь не побили одна одну, каже, ні, я думаю, що це щось інше. Ви були праві. Це є, власне, помідори, це є огірки і це є перчик, паприга. Поприга, перець, так? Поприга, перець, солодкий перець. Це про приправу мається на увазі, чи про перець? Поприва у нас на Закарпатті називають і ось саме перемолотий, знаєш, солодкий перчик, ось цей червоний. І поприва називається так часто, ви можете на ринках почути це, чи є у вас там поприга, мається на увазі свіжий перчик. Ну тож, тепер давай ціле речення літературною мовою. Літературною, власне, так як має бути українською, так, чи літературно-закарпатською? Власне, українською. Окей, до скиби хліба з мастю, тут як не круте, з топленим салом, смакують перець, цибулі, а якщо правильніше сказати, то й огірки, помідори є перець. Ось так. Ось така була наша відповідь. Ось, не знаю, хочемо, аби ви прокоментували, власне, що ви дізнались і що для себе зафіксували. Не знаю, Настя, як ти, колеги. Насправді, якщо б ми відгадали, що хліб з мастю – це хліб зі смальцем, з салом, все б, напевно, пішло інакшим чином, так? Але багато нових слів, і ми вам за це дякуємо, за те, що ми можемо дізнаватися кожного тижня щось нове від вас.